дуже мечтає обробляти поле. Це дуже велика його надія на те, що він буде на полі робити. Жителька села Шевченківське, що у Запорізькій області, Ганна Кіщук показує ділянку на полі, яка б мала належати їй з чоловіком. Каже, він брав участь в АТО, тому у 2019 році вирішили подати заявку до Державного земельного кадастру на отримання земельної ділянки. З ними разом документи подали ще 9 військовослужбовців. 10 чоловік, якраз по 2 гектари. П'ятий участок, починає звідти по 2 гектари, де то п'ятий участок. Ганна Кищук розповідає, її чоловік Микола пішов боронити Україну добровольцем у 2015 році. Служив на Донецькому напрямку, доки у 2016-му не отримав мінно-вибухове поранення. Його спочатку забрали в Дніпропетровськ, він був там у госпіталі, потім гелікоптером його переправили в Київ. І він був в Київському національному госпіталі почти 6 місяців. Перші 4 місяці він майже не вставав, потім потихеньку почав підніматися, тому що в нього нога пошкоджена, права. Ну, через 6 місяців вийшов з госпіталя і по сьогоднішній час вдома. Нині Микола має інвалідність першої групи, тому не може працювати, каже Ганна. Сіяти пшеницю, мати якийсь дохід, за чого жити. Тому що він на роботу піти вже не може, бо немає кому. Я теж інвалід третьої групи, я теж з одною рукою, а друга рука не робоча. Два інваліди в хаті. Ганна розповідає, 2 роки їм не давали кадастрових номерів, тому самостійно подали клопотання до Державного земельного кадастру, аби отримати земельну ділянку на полі у 20 гектарів, яке знаходиться в селі Шевченківське. 6 червня 2021 року я подала у сільську раду клопотання. Місяць почекала, відповіді не отримала. Тоді 6 липня я опять подала, другий раз, знову відповіді не отримала. Ну, потім ми подали на суд. Апеляційний суд і окружний, щоб сільська рада розглянула цю заяву. Ну, вони мотивують тим, що вони розглянули і відмовили нам. Чому в сільраді відмовили в наданні військовослужбовцям право власності на землю, сільський голова Степненської громади В'ячеслав Любименко коментувати Суспільному відмовився. Втім, торік у листопаді говорив про це так. Не було згоди між депутатами по 2 гектари давати, тобто за 1 гектар були згодні, а от на 2 гектари не було більшості голосів. Тому воно переносилося із отак з року в рік, але ми знаємо, з 22-го року війна, що зараз забороняє передавати землі в приватну власність. Поки ж віддати землю військовослужбовцям в сільраді не можуть, вирішили забрати їхні кадастрові номери, об'єднати це поле та здати в оренду, каже Ганна Кіщук. Стоїть земля, яка не приносить ніяких доходу у сільську раду. А сільської ради треба утримувати, як казав, і заклади освіти, і дошкільні заклади, і медицина. Питань куча, бюджет якби не поповняється, грошей не вистачає ні на що. Вони вже це поле об'єднали. Наші кадастрові номера, тобто хлопців усіх, пішли в архів, їх вже немає. Тільки залишилася технічна документація. Під час позачергової сесії Степненської сільради, що відбулась 26 січня, депутати мали затвердити технічну документацію на об'єднане поле. Однак з порядку денного його зняли, як і решту земельних питань. Вноситься пропозиція про виключення з порядку денного із питання 8 по 23 включення. Хто за, прошу голосувати. Дякую. Хто проти? 14 за, 2 виключили ці питання. За словами Ганни Кіщук, здаватися не збираються і вже подали новий позов до апеляційного суду, щоб скасувати відмови сільради і отримати право власності на землю. Суд нам поможе, ми так надіємося, що все рівно ми свого доб'ємося. Єлизавета Баздарєва, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.